Давайте всі разом скажемо слава нашому Господу. Прошу вас всіх зайняти ваші місця. Дивлячись на наших молодих і знаючи обстановку всього життя світу, хочеться ще раз і ще раз сказати слава нашому Богу. Бог дарував для нас країну, якій є мир, спокій, устройство, благополуччя, мирне тихе небо над нами. І Бог дарував для наших молодих, коли вони прийшли на це місце, не іначе для того, щоб отримати Боже благословення. Бажання їхнього серця – поєднати їхню сім'ю. І хотів би предоставити перед вами наших молодих Юрій Юрійович і Еделія, яка сьогодні стоїть рядишком, побажала пройти все своє життя разом з своїм коханим. Хай Бог благословить. І, можливо, хтось думає, це є случайність. Юра ошибку зробив, але я би не сказав би. Сестри і браті, случайності в Бога немає. В Господа є воля Божа. І те, що приходить, то це прийшло від Господа. І воно так є в нашому житті. Був час, коли наші батьки, які сидять на цьому місці, батьки наших молодих, їх також був такий час. Коли прийшли до батьків, сказали про те, що ми будемо одружуватись, батьки благословили, і на сьогоднішній день вони є на цьому місці. Я хотів би предоставити перед вами батьків нашого молодого, то Юра і Тамара, підніміться, покажіть лице. Хай Бог благословить, вони першого сина сьогодні женять, хай Бог благословить. І також Рома і Оля теж підніміться, хай Бог благословить. Оце є батьки нашої молодої. Слава Богу, брати і сестри. Ми сьогодні дуже багато будемо говорити про брак. Але Біблія наставляє нас і каже, все, що ви робите, словом Божим ділом, робіть в ім'я того, який дав життя, і через це все благодаря Бога і Отця. Коли дивиться історію в житті Господа нашого Ісуса Христа, де Він, будучи на землі, Він зробив дуже велику справу. Багато благословлявши народ, Він благословляв, устрояв, вказував дорогу до спасіння і свого часу. Євангеліст Іоанн описує в тому ж третім розділом першої нижче віршу, говорить, що на третій день був брак в Кані Галілейській. Туди був званий Ісус Христос, матір Господа нашого, ученики Господа нашого Ісуса Христа були на тому місці. І в той час, коли трапилась проблема на тому весіллі, недостаток, забили тривогу, призвали народ, а недостаток і недостаток великий. І в той час я хотів би нагадати такі чудові слова не тільки для наших молодих, перед тим, коли ми звершимо молитву перед Господом, а для кожного із нас. В той час, коли вони підійшли до мами Ісуса, і вони сказали про те, що немає недостаток у нас. І знаєте, вона сказала такі слова, все, що скаже Він вам, то ви так зробіть. Вона бачила в ньому того,
який всемогутній. І на той час, коли Ісус звершив молитву, благословивши, ми знаємо, що недостатка не було. Ось таке життя з Ісусом Христом. Юра, і далі я хотів би сьогодні запитати вас. З своєї сторони ви призвали батьків, родину, друзів призвали, я як служитель на цьому місці. А чи бажаєте ви сьогодні покликати на це місце самого Ісуса Христа, яким був би центром вашого життя? Бажаєте? Слава Богу, брати і сестри, давайте тоді піднімемося і помолимося до Господа. Отець Небесний, ми йдемо до Тебе в нашій молитві. Ми щиро дякуємо Тебе, що Ти наш Бог, ми діти Твої, Господь. Ми дякуємо Тебе, що Ти прийшов на цю землю для того, щоб дати нам життя. Ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов для того, щоб зробити нам щасливими, мавши надію на зустріч там, в небесах. Ми дякуємо Тебе за те, що Ти благословляєш нас на цій землі. І сьогоднішнього дня, Господь, батьки бачать своїх дітей, які бажають вступити в сімейне життя. І я прошу Тебе, будь з нами і поблагослови цей день бракосочетань. Благослови Юру, благослови Еделію, Господь. Допоможи, даби на цьому місці було Твоє присутствие. Благослови батьків, родину. Благослови мене, як раба Твого, Господь, щоб я міг передати все те, що так необхідно для життя кожного із нас і життя наших молодих, дабы вони крепко тримались Тебе, Господи, дабы вони повинувались Слову Твоєму, щоб бути щасливим. Все це ми просимо в Твоє ім'я і для слави Твоєї, Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Просимо церков, сідайте. Сестри і браття, я сьогодні переважно буду звертатись до наших молодих і принаймні, це не буде помішати для кожного з нас, коли ми ще для себе візьмемо урок нашого сімейного життя, як нам потрібно жити, щоб сімейне життя удалося, щоб в сімейному житті прибував Господь, щоб Боже благословення було над життю вашою. І перше над усе я хотів би звернутися, Юра і Еделія, для тебе. І наперед хочу сказати, наперед хочу запобігти для того, щоб вам краще було дотримуйтесь заповідей Господні. Хочу сказати, що всі люди, які живуть на цій землі, вони хочуть бути щасливими. І всі люди, які на цій землі планували брак і був бракосочетання, всі вони думали про те, що брак буде саме найщасливіший на цій землі. Але є одна причина. Причина, яка може розрушити брак, причина, в якій не може бути Господь, і через то брак рушиться. Я хотів би сказати сьогодні для тебе, Юрій, для тебе, Еделія, хочу сказати одне. Якщо центром вашого життя буде Ісус Христос, і якщо ви Його візьмете в своє життя, і Він буде вашим керівником, вашим тим, який вів би вас, де б ви могли б слухати Нього, покоритись Його, увіряю вас, що ніякі обставини в житті на цій землі не розрушить ваш брак. Покора Господу, покора Слову Божу, дотримуйтесь заповідей Господні, і Боже благословення буде з вами, і ви получите радість житті, ви збудуєте велику, крепку сім'ю, якої ніхто ніколи не розрушить. Хочу нагадати, що брак мені розпочинається ще з Едемського саду. І колись спостерігати за тим, який чудовий наш Господь, і в тому всьому, дивлячись на те все, радіє моє теж серце, коли Господь втручається в наше життя. На сьогоднішній день ангели хочуть проникнути і зрозуміти, для чого Господь сотворив людину на цій землі. Вони того не знають. Але Бог, і ми до кінця не знаємо, Бог сотворив нас по образу і по подобію Божому. І в той час, коли Він сотворив першу людину, тобто Адама, в той час, коли Бог доручив йому назвати імена тому творінню, яке сотворив Господь, Адам це пильно зробив. Але дивився Бог за Адамом. І він побачив, і навіть пізніше він сказав, «Нехорошо бути чоловіку одному». І був совєт на небі, коли в планах Божих було сотворити для Адама помощнику, помощницю. І Господь сказав, «Сотворим же помощницю, соответственно, ту, яка б могла б стати рядом, підтримати, підняти, дати сили більше і більше, щоб сім'я зросталась». І в той час, коли Господь навів крепкий сон на Адама,
Ми знаємо, що він дістав одне із ребер Адамова. І з того ж ребра Бог сотворив для нього дружину. І коли сам Бог привів дружину до Адама і предоставив її перед ним, то Адам сказав пророче слово. Адам не чувствував той час, коли Господь дістав ребро. Адам не був в совєті тому, який був на небі, для того, щоб сотворити дружину, але він сказав, «Сє плоть от плоті моєї і кость от костей моїх, вона буде називатися моєю жіною». Через ці іспитання Бог дарував для них радість в сім'ї. Бог був присутній аж до того часу в цій сім'ї, коли вони не впали в гріхопадіння. Юра, Еделія, я хочу вам сказати, що на сьогоднішній день ми є оправдані Богом, ми є діти Божі через жертву Господа нашого і Ісуса Христа. І Ісус Христос, Він хоче бути в нашій сім'ї. І вам скажу наперед, Він буде до того часу, якщо ви Його не викинете з своєї сім'ї. А це люди зачастую роблять своєю недоброю поведінкою, коли Господь не може бути в нашій сім'ї, і тоді рушиться сім'я. Бережи вас Господь, і да допоможе вам Господь дотримуватись заповідей Господні, шукати Господа, доки ще можна знайти Його, зближатися з Богом, доки ще є Він близько. Нехай Господь благословить і допоможе. Бог для нас, живущих на цій землі, залишив заповідь, через яку Він благословляє. І особливо для молодих, і для вас, я дуже радий, що ви зберегли себе перед Господом. І це є залог Божого благословіння в тому, що Господь може вас благословити, і Він хоче благословляти таких людей. І Біблія говорить, що каже, брак у всіх, да буде честен, ложе непорочно, ібо блудників і прелюбодіїв судитиме Бог. Нехай Бог благословить вас, молодіж, особливо сидящі в цьому залі, зберегти себе перед Господом. Тому що це є драгоценність, і в тому є воля Божа. І в тому є воля Божа. Хотів би сказати, що кожна пара, молода пара, або молоді хлопці чи дівчата, які хочуть вийти або женитись, кожен із них мріє, щоб вийти удачно, щоб було благословіння, щоб вийти замуж, і все було прекрасно. Я хочу вам сказати, що з Божої сторони, коли ми дотримуємося заповіді Господні, Бог обіцяє бути з нами. І Він сказав такі чудові слова. Це слова обітування. «Сі я з вами во всі дні до скончання віка». Брак заключається один раз і на все ваше життя. Ніякі бурі, хвилі, жизненні проблеми не мають права розлучати нас. І ми не повинні стремитись до того. Я хотів би запитати, Юра, біля тебе стоїть сама красивіша на цій землі. Так, Юра, чи ні? Так. Так, амінь. Хай Бог благословить. Юра, хотів би запитати, а розумієш ти, що вона для твого життя дана самим Богом? Розумієш? І готовий ти прийняти її як подарок для твого життя, ту, яка хоче доповнити твоє життя, так? Слава Богу, слава Богу. Далі я хотів би запитати тебе, ти по добрій волі на сьогоднішній день виходиш замуж за Юрю, так? І ти навіть любиш його. Ой-ой-ой, навіть так. Еделія, чи віриш ти в то, що Юра, який рядом стоїть біля тебе, далі я буду звертатись Словом Божим, і Бог сьогодні його буде ставити священником в домі, главою твоєї сім'ї, чи віриш ти, що по волі Божій, з руки Господні, для того, щоб ти була щасливою, для того, щоб ти була життєрадісною, Бог подарив для тебе Юру. І ти готова йому коритись? Але ж, слухай, Еделія, Біблія говорить, і я сьогодні буду нагадувати, що жінка повинна коритися своєму чоловікові, а там далі каже таке страшне слово, знаєш, яке люди не зовсім хочуть виконувати. Коритись во всьому. Ти можеш повірити такому? І навіть готова. О, Юра, який ти щасливий. Дай тобі, Боже, радості ці. Ти бачиш, як він улибається. Це є життя радість. Хай Бог благословить. І Бог наперед позаботився. Бог розставив пріоритети вашого сімейного життя.
Бог наперед поставив і розказав для наших християнських сімей, хто кому повинен коритись, хто кого повинен любити. Хай Бог благословить кожного з вас. Коли читати слова проповідника Екклезіаста, то він говорить такими словами: «Двоїм лучше, ніжелі одному». І далі він описує, якщо навіть хто-то впаде, а рядом нема того, хто би підняв би, вдохновив би на життя, це дуже тяжко. І він каже: «Двоїм лучше, ніжелі одному». А далі: «І нітка втроє скручена, ні скоро порв'ється». І якраз ось це говорить про науку Господню, про життя Ісуса Христа. І центром вашого християнського, богобійного життя може бути тільки сам Ісус Христос. Коли ви будете бігти до Нього, коли ви будете з Ним, увіряю вас, ви будете щасливі. І Біблія говорить ще через пророка, говорить за багато часу до приходу Христа. Каже: «Ібо тільки я знаю намірення, які я маю про вас». І його наміри не на зло, а на добро, щоб дати вам радость, будушність і дати надію. Нехай Бог благословить. І так я хотів би звернутися Словом Божим. Що говорить Слово Боже відносно вашого життя? І яким воно повинно бути? Буду нагадувати із двох місць Святого Письма. Це апостола Петра, де він перше буде говорити для тебе, Делія. І також буду говорити апостола Павла. Що говорить Петро, що говорить апостол Павло відносно сімейного життя. І дивіться, перше послання апостола Петра, третій розділ, вірш і нижче говорить так: «Так же і ви, жони, повинуйтесь своїм мужям, щоб ті із них, котрі не покоряються слову, в житті жон своїх без слова приобретаємо били, когда увидят ваше чисте, богобоязненне життя. Да будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенный сердце человек в нетленной красоте кроткого и молчаливого духа, что драгоценно пред Богом». А далі у приклад ставить жінку, яка корилась своєму чоловіку. «Так некогда і святые жони, уповавши на Бога, украшали себя чим? Повинуясь своїм мужям. Так Сара, повинуясь Аврааму, називала його господином: ви діти є, якщо робите добро, і не смущаєтесь ні от якого страха». Це наука апостола Петра, як дружина повинна коритись для свого чоловіка. І він говорить, що каже: нехай не буде, да не буде украшенням вашим не внешнє плетення волос, не золотые убори или нарядность в одежде, на сокровенне серце чоловік, кроткого і молчаливого духа, що драгоценно перед Богом. Еделія, це саме драгоценно перед Богом, коли ти будеш коритись своєму чоловіку. І знаєш, я не думаю, а навіть знаю, що Юра, він не такий, він не буде грубить, він не буде сваритись, він наоборот, він кроткого і молчаливого духа. Але ж, Еделія, Бог наділяє дружину, тебе, щоб ти кроткого і молчаливого духа, щоб ти мала ті чувства вислухати чоловіка. Не то, що чоловік скаже тільки слово, а ти вже йому 10 предложень розказала, того не треба робити. Жінка повинна бути в покорі, жінка повинна вислухати чоловіка, а потім запитати: а чи твоя думка є правильна? І якщо він скаже: так, Еделія, правильно, Соглашайся, і увіряю, тобі буде прекрасно. Жизнь рікою потече. Хай Бог благословить, Еделія, будь смиренна, кротка, молчаливого духа, і Господь благословить. Не спіши вчити чоловіка, Бог не розрішив. Так що, хай Бог тебе благословить, Еделія. І друге місце, яке я хотів би нагадати, це слова апостола Павла. Також спочатку я хотів би нагадати для тебе, дуже коротко, говорить апостол Павло 22 віршом 5 розділу до Ефесян: «Жони, повинуйтесь своїм мужям, як Господу». Жони, повинуйтесь своїм мужям, як Господу. Бачиш, на яку велику п'єдестал піднімає Бог сьогодні твого чоловіка, Юру. Знаєш, до сьогоднішнього дня він був такий простий чоловік, коханий твій і тому подобне. А сьогоднішнього дня Бог піднімає її дуже високо і перед жінкою ставить і каже: «Жони, повернуйтесь своїм мужям, як Господу».
Дар'я, ми можемо сьогодні сваритись з Богом? Ні, не можемо. Так само жінка не має права сваритись з своїм чоловіком. І говорить, жони, повинуйтесь своїм мужям, як Господу. Тому що муж є глава жени, он же спаситель тіла. Но як церква повинується Христу, так жони своїм мужям во всьому. Не може називатися церква церков'ю Божою, коли центром житті в церкві нема жертви Господа нашого Ісуса Христа. Це є не церква. Це просто-напросто натовп людей, які приходять для того, щоб поспілкуватись, і на тому все. Але у вас ви є одне тіло. І Біблія говорить, посіму оставить чоловік отця свого і мать свою, і прилепиться к жені своїй, і будуть двоє одним тілом. Нехай Бог благословить тебе далі, щоб це ти зрозуміла, коритись чоловікові своєму, любити їх, шанувати його. І коли читати всю історію житті людини на землі, особливо жінки, то Біблія говорить, що каже, особливо у притчі Соломонов, там дуже багато є написано. Каже, лучше жити на кровлі, в углу дома, чим со сварливою жіною. Ти є не така, і я за то не переживаю. Ти є хороша, богобійна, слухняна, і вірю, що будеш одна із хороших жон. В другому місці каже, як той дощ і капель цього дождя капає. Ось так каже сварлива жінка теж. Хай Бог тобі поможе, щоб ти була кроткою, мовчаливого духа, смиренного духа. Ти подивись, Юра даже повернувся і ближче до мене підступив. Думаю, Моніч, говори, говори. Для тебе, Юра, теж дуже багато. І я сьогодні для тебе скажу, яким ти повинен бути. Тому що більша відповідальність за дружину, за сім'ю буде ложитись, Юра, на тебе. І ти будеш в ответі перед Богом. І якщо сім'я ваша буде не такою, ти будеш трепетати перед Богом, а Бог не так питає, як пастор. Бог питає строго. І Біблія говорить, що каже, страшно впасти в руки Бога живого. Поэтому, Юра, настройся бути християнином. Настройся, Юра, взяти Слово Боже в руки для того, щоб мати успішність в житті. Для того, щоб твоя сім'я, яку дарує тобі Господь, твої батьки тобі не настаїли. Юрчик, давай, ото Еделія нашу церкву посічай, бігом, щоб ніхто не забрав. І забрали, да, точно не пропала б вона в церкві. Є багато хлопців. Так, хлопці, чи ні? Ну, бачиш, кажуть, опоздали всі. Да, хай Бог благословить, Юрчик, ти є щасливий в тому. Но дав би Бог, Юра, щоб ти зрозумів, щастя на вашій стороні. Бог для того, щоб ви були щасливі. І Він хоче вас благословити. Тому то, Юра, я хотів би звернутися Словом Божим, що говорить Слово Боже для тебе, як для священника. Як для голови сім'ї. Да, Господь дає для тебе дуже великі повноваження на сьогоднішній день, і Він хоче, щоб ти дотримувався того і ходив свято перед Богом. Це також я буду звертатись словами апостола Петра відносно тебе, де Господь хоче, щоб в твоєму житті дійсно був Господь. Щоб ти любив Господа всім серцем. І Біблія говорить, що каже, мужя, любіть своїх жон. А далі каже, мужя, обращайтесь благоразумно з жонами вашими, як сонаслідницями благодатної житті. Юра, подивись на твою Еделію, яку дарує для тебе Господь. Красива? Красива. Але, Юра, запам'ятай, що в твоїх руках і з твоєю силою ти можеш зламати її волю, ти можеш зробити з тої радості, яку вона має на сьогоднішній день, ти можеш зробити, що вона буде потускла, вона буде плакати, і може плакати все своє життя, і, можливо, буде плакати тоді, коли ти не будеш замічати. Це можна зробити своєю силою, але не мудростю Божою. А Біблія говорить, Петро говорить, що каже, мужя, обращайтесь благоразумно з жонами вашими, як з немощнішим сосудом. Хай Бог благословить, щоб ти розумів, що вона є теж сонаслідниця благодатної житті. А далі Писання говорить, що каже, даби не було вам препятствій в молитвах.
відповідальність за молитву, за духовний стан, Юрій, Бог покладає на тебе. Ти повинен шукати Господа з самого ранку. Ти повинен знати, що благословіння на твою сім'ю приходить через тебе. Тому не лиши благословінь твоєї дружини. Розумій, що вона є подарок від Господа для тебе. З подарком обращайся благоразумно. І Біблія говорить, як з німощнішим сосудом. Далі каже, оказує і честь. Хай Бог благословить. Друге місце, я хотів би нагадати, це ті ж самі слова апостола вже Павла до Єфесян. Говорить, мужя, любіть жон, як і, любіть своїх жон, як і Христос возлюбив церков, предал себя за нее, чтобы освятить ее чистой банною водной посредством слова, чтобы представить ее себя славною церковью, не имеющей пятна или порока, или чего-либо подобного, но дабы она была чиста, свята и непорочна. Так должны любить мужья своих жен, как свои тела, любящие свою жену, любит самого себя. Ибо никто никогда не имел ненависти к своей плоти, но питает и греет ее, как и Господь, церковь, потому что мы члены тела Его, от плоти Его и от костей Его. А далі якраз ось те місце, яке я вже говорив, посему оставит человек отца свою и мать свою, и прилепится к жене своей, и будут двое одною плотью. На сьогоднішній день Бог подарував можливість вам бути независимым. Можливість вам будувати свою сім'ю. І батьки дали на то добро, коли був день обручання. Вони сказали своїми словами, і вони не поміняли своєї думки. Вони вас відпускають. Вони будуть наглядати за вами, щоб ви жили мирно, свято, чисто, як перед Господом, щоб ви були щасливі. І увіряю вас, якби зараз я запитав ваших батьків, чи хочете ви щастя і радості для своїх дітей, то вони, напевно, всі підскочили і казали, Господи, благослови, ми благословляємо на щасливе життя. Біблія не каже про те, що ви повинні покинути зовсім своїх батьків і не приймати їх як батьків. Ні, ви повинні заботитися, ви повинні посіщати, благословляти. Хай Бог благословить, Юра. Еделія, хай Бог благословить, щоб ви любили друг друга, корились друг другу і ходили свято перед Господом. Дар'я, віддай свій букет для старшої дружки, для Лілі, хай Бог благословить. Я хотів би, щоб ви повернулись лицем друг до друга. Подайте друг другу ваші руки. Хотів би запитати, Дар'я, сьогодні тебе перед лицем Господнім. Хотів би запитати тебе про то, я так багато сьогодні розказав, яким повинно бути твоє життя. Як ти повинна любити свого чоловіка, коритись йому як Господу, бути послушною. Чи готова ти сьогодні сказати, Юра, я обіцяю перед лицем твоїх батьків, в присутствії Господа, мене як служителя, чи готова сьогодні ти сказати, твоє святе так, що ти будеш вірити, що ти будеш любити його, що ти його будеш коритись. Прошу. Зачекай, Еделя, зачекай. У нас же ж мікрофон є. Візьми на мікрофон, а вона в мікрофон. Ось там лежить він. Візьми на Еделя. Ще раз повтори ось ті слова, які ти говорила для Юри, не для мене. Я вірю і знаю. Говори, Еделя. Да, обіцяю. Слава Богу, брати і сестри. Юра, до тебе хотів би звернутися, дивись на Еделію, який ти будеш обіцяти з сьогоднішнього дня на все твоє життя, що ти будеш вірний, що ти ніколи не зміниш, що ти будеш любити її аж до кінця твого життя. Будеш заботитися про сім'ю, будеш добрим священником в домі. Якщо ти готовий, скажи твоє святе так. Обіцяю. Уа, даже і так. Слава Богу, брати і сестри. На сьогоднішній день ми бачимо, поверніться лицем до народа Господня, на сьогоднішній день наші молоді пообіцяли свої чувства, пообіцяли, що вони будуть вірні друг другу, будуть любити друг друга, виконувати волю Господню, Слово Боже, і нехай їх в тому Бог благословить.
Ми зараз будемо приходити до молитви. Ми зараз будемо приходити до молитви, щоб звершити молитву перед Господом, щоб призвати святе Боже благословення на наших молодих, на батьків, на їхнє сімейне життя, щоб в дійсності во всьому завжди був з ними Бог. Поэтому порядок молитви буде такий. Наші молоді прихилять коліна перед Богом. В той час ми піднімемося всі на наші ноги, і порядок буде нашої молитви такий. Спочатку буде молитися Аделія, потім буде молитись Юра. Після молитви наших молодих будуть молитися батьки Оля, потім Рома, і потім буде молитись Тамара. А Юра, як батько, як служитель, який веде церкву Божу, він підійде, і ми разом звершимо молитву з покладанням рук священства, і в той час також і буде молитись церква. Поэтому давайте піднімемося на наші ноги. Юра, Еделія, схиляйте коліна. Брат, забери мікрофон, забери. Потримай їм, а ви беріться друг другу за руки. І хай Бог благословить. Еделія перша буде молитися, потім Юра. Візьміть друг друга за руки, Еделія, молись. Ісус, слава тобі за цей день. Я благодарю тебе, що ти привів мене на цей час. Мене і Юру. Я благодарю тебе, що ти дав мені його. Ты видел жизнь мою, ты видел его, и я благодарю тебя, что ты нас соединил. Дал нам любовь, дал нам благословение, и я благодарю тебя. Я прошу тебя, дай мне быть хорошей женой для него. Дай мне быть для него покоем, дай мне быть для него все, что ему не хватает, все, что ему нужны силы. Помоги мне молиться за него, любить его. И дай ему мудрость, и дай мудрости мне, чтобы наша семья, и чтобы ты был серединой нашей семьи. Благослови, Господь, наши финансы, наше жилье, наших детей. Прошу во всем нашей жизни, чтобы ты был порядком, чтобы ты был серединой, чтобы ты во всем благословлял, и чтобы мы никогда не забыли тебя, чтобы мы всегда молились тебе, всегда служили тебе, чтобы наш дом всегда был открыт для всех. Пусть прославится Твое имя, Господь, и пусть через наши жизни, через нашу жизнь будет прославляться имя Твое. Тебе пусть несется вся честь и хвала. Отец и Сын и Дух Святой. Аминь. Отец наш Небесный, я Тебе благодарен, Боже, за цей день, який Ти нам подарував, Ісус, сьогодні, спасибо Тебе, Боже. Я тобі благодарен, що ти помог кожному з нас дожити до цього часу. Спасибі тобі, Боже. Я тобі благодарен, що ти подарував мені моє життя, Аделочку, Ісус. Спасибі тобі, Боже. Я тобі благодарю, Боже, за її батьків. Я тобі також благодарю за моїх батьків. Спасибі тобі, Боже. Я тобі крепко прошу, благослови наше життя разом, щоб ми могли прожити довгу і щасливу життя, Ісус. Благослови наших діток, Боже. Я тобі крепко прошу, благословай нас, Боже, і фінансом, достаток во всьому, що ми мали, і в воді, і в хлібі, Боже Ісус, щоб ми помагали тим, хто нуждається в цьому, Боже Ісус, прошу, благослови, Ісус. Благослови і другу частину цієї свадьби, благослови, щоб все було добре, Боже, і на старший цей день, за все тобі щиро подякую, як Отець Дух Святий. Амінь. Отец, Господи, благодарю Тебя, Боже мой, благодарю Тебя за то, что этот день сотворил Ты для нас, Господи. Боже, Ты организовал этот день для нас. Я благодарю Тебя, Боже мой. Благодарю Тебя, Господи, за жизнь мою. Ты вел меня, Господи. Я с детства, с юности моей, Иисус, я полюбила Тебя. Я видела, Господи, как близок Ты ко мне. Ты отвечал на все мои нужды, Отец. Я знаю, Ты был рядом. Я ощущала Тебя, Господи. Ты дал мне дочь Эделию. Она была особым подарком в доме моем, Господи. Она особенная, Боже мой. Спасибо Тебе за нее. Боже, спасибо Тебе за мудрость, которую Ты давал мне. Боже,
Если бы не ты, она бы не была такой. Боже, благодарю тебя, Отец. Но сегодня настал тот день, когда я должна отпустить дочь мою, Боже. И я отпускаю ее, Господи. Я отпускаю в руки Твои, Господи. Прошу Тебя, благослови ее, Отец. Пожалуйста, благослови ее, Боже мой. Пусть она будет таким же утешением, таким же покоем, таким же радостью для мужа своего, Боже мой. Благодарю Тебя, Отец. Благодарю Тебя за сына, которого Ты нам даешь, Боже, за Юру. Благодарю Тебя, Боже, за всех детей наших, за сыновей наших. Господи, Ты дал мне хороших детей. Ты даешь мне лучших еще, Боже. Благодарю Тебя, что Ты любишь меня. Ты очень любишь меня, Господи. И эта свадьба, и этот брак, Господи, я знаю точно, что он от Тебя. Благодарю Тебя, Боже, благослови их жизнь. Если Ты дашь им детей, благослови их, Боже. Дай им мудрости, умудри их, Боже мой. Пусть они познакомят своих детей с Тобой, Господь. Пусть крепко, Господь, Ты будешь в их семье всегда, Боже мой. Потому что все Ты, все от Тебя. И все к Тебе. Слава Тебе, Иисус, что мы можем к Тебе обращаться, что мы имеем такую привилегию просить Тебя об этом и получать от Тебя благословение. Благодарю, Господь, за такого Бога. Будь с нами, будь с нашими детьми. А Тебе за все слава, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Господь, слава Тебе, Господь, за Твои благословения, Господь, любовь Твою, благодать, Иисус. Прошу, Господь, благослови Иделию, Господь, в этот день, Господь. Я, как Отец, тоже благословляю во имя Иисуса Христа, Господь, и принимаю Юру, Сына, как Сына, Господь. Слава Тебе, Боже, прошу, Господь, благослови ихнюю семью, Господь. Их отношения, Господь, да будут они крепкими, Господь. Дай им в семью мир, Господь, любовь. Благослови во имя Иисуса Христа, Господь. Я благословляю их во имя Иисуса Христа, Боже. Прибудь с ними во все дни жизни, Господь. Благослови детьми, Господь. Дай им здоровья, силы, Господь, мудрости. Устрояй их жизнь, Господь, духовно, финансово, Господь. Во всех сферах жизни, Боже, благослови, Боже, потому что Твое благословение, оно обогащает и печали не приносит, Господь. Хвала Тебе и поклонение за все, Господь, Отец и Дух Святой. Аминь. Дорогий Господь, я Тобі щиро дякую за сьогоднішній цей день, за всі Твої милості до нас, до нашої сім'ї. Слава Тобі, Христос! За Юру, за діточок наших, яких Ти нам подарив, слава Христос, що вони є радістю, благословенням для нас, слава Тобі, Христос. Дякую Тобі, Боже, що Ти продовжив моє життя, що Ти дозволив мені прожити до сьогодні, що я побачила свого синочка Перезаделечкою, слава, слава Тобі, Христос. За всі Твої милості, скільки Ти нам помагав, скільки Ти нас благословляв нашу сім'ю. Слава, слава Тобі, Боже. Я Тебе прошу, благослови своїм отцовським благословенням цю молоду сім'ю. Будь Ти їхнім благословенням у всьому. Піди з ними в це життя. Будь Ти їхній любов'ю, будь Ти їхнім благословенням. Хай мир, любов і злагода будуть завжди з ними, щоб вони були вірними один одному, щоб вони були вірними Тобі до кінця їхнього життя, Господі. Так хочеться, щоб вони служили Тобі, щоб вони були благословеними Тобою всьому, благослови діточками здоровенькими, благослови їх фінансами, Господі. Благослови їх у всьому, Господі. Дякую також за всіх друзів, які прийшли.
розділити з нами цю радість. Слава Тобі, Христос! Благослови другу частину цього служіння. А ми вірюємо, Боже, все життя цієї молодої сім'ї в Твої руки піде з ними і благослови її в цьому житті. За все прийми щиру подяку, мій добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Молимося. Отець Небесний, ми йдемо до Тебе в нашій молитві. Ми щиро дякуємо Тебе, пастир, добрий, за Твою любов і милість, за ласку та доброту, за Твої благословіння, які Ти даруєш для нас в житті нашому. Ава Отче, Рабаналорі Тайлес. Боже, ми дякуємо Тебе, Господь. Ти дарував для них життя, Господь. І ми благодарні Тобі, Господь, за життя Тобою даровану, Господь, за любов Твою, яку Ти даруєш для кожного з них. Учитель добрий, я прошу в Тебе, прибудь з нами. Зглянься з висоти небес. Благослови церков, благослови наших молодих, Боже. Во ім'я Твоє, Ісус, я прошу Тебе, Господь. Владико вічний Бог наш, Отець неба і землі, я благодарен Тебе за то, что я могу называться сыном Твоим. И как сын имею право просить у Отца благословения для наших детей. Господи, благодарю за то, что Ты подарил мне в свое время жену, с которой я прожил определенное время. Ты подарил нам детей, Господи. Ты дал нам первенца Юрия. Я благодарю за то, что на протяжении всей жизни Он не приносил нам, Господи, боли и печали. Ты хранил, Господи, его от всякого греха и греховной жизни. Он был покорный. Также, Господи, благодарю за то, что он с детства служил Тебе. А также, Господи, всегда спешил к церкви. Благодарю, дорогой Господь, за то, что он в свое время заключил завет с Тобою. Господи, я благодарю за то, что Ты открыл его сердце, глаза, для Иделии, которую он увидел, полюбил своим сердцем, Аллилуйя, Господи. И он почувствовал, что он без нее прожить не сможет в этой жизни. И он, Господи, решил и принял решение, что она будет та, которая будет дополнять его в жизни. Я прошу Тебя, Господи, для наших детей благословений. Благослови Юрия, благослови Иделию, ихнюю жизнь, Господи. Благослови их добротой. Благослови, Господи, их искренностью, любовью, а также, Господи, жертвенностью друг к другу, быть чувствительными, Господи, быть внимательными, Господи, прощать, уметь друг другу, любить друг друга, Господи, благослови их детками, добрыми, красивыми, послушными, прошу Тебя, Господь, благослови ихнюю жизнь, перед ними, Господи, неведомая дорога, но я знаю одно, то, что они просили, дай им по сердцу ихнему, благослови их. Господи, веди их по этой жизни. Я прошу Тебя, Господь, чтобы они прожили эту жизнь до глубокой старости вместе. И, Господи, остались верны друг другу и Тебе. Я благословляю их именем Твоим, и пускай Твое благословение будет в жизни ихней, в трудах ихних, в семье ихних, в детях ихних, Господи, финансами благословляй. Храни, Господи, в дорогах их, когда они будут садиться за руль. Господи, в трудах ихних благословляй, а также и в служении благослови. Да будет имя Твое прославлено во веки вечные, наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отец Небесный, стоя перед Твоим святым лицем, Господь, ми хочемо дякувати Тебе, що Ти є наш Бог. Алілуя Тобі, Господь. Ми дякуємо Тебе за жертву Сина Твого, Ісуса Христа, який став нашим Спасителем. Слава Тобі, Господь. Ми дякуємо Тебе за мир і спокій в країні, в якій ми живемо, Господь. Слава Тобі. Ми дякуємо Тебе сьогодні за ось цих двох молодих людей, Господь, яким Ти дав життя, які заключили завіт з Тобою, познали Твоє ім'я, як добрий Ти, і в любві Твоїй, Господь, вони сьогодні стоять на цьому місці. Слава Тобі, Господь! Ти даючи життя, Господь! Ти даючи благословення! І ми звертаємося до Тебе, Господь, і ми просимо Тебе з висоти небес, від престола благодаті, від роси небесної, від тука землі, благословляє, благослови, Господь! На це добре начало, Господь, яке сьогодні є поміж ними, і благослови їх на все їхнє життя.
Отець, ми сьогодні їх вручаємо в руки Твої, поручає Тобі, Господь, і довіряє Тобі їхнє життя. Отець, ніколи, ні за що не покиньте їх, Господь. Доведи до вічності, Господь, сохрани їх життя в любові, щоб, Господи, ніякі обставини житті не розлучили їх, Господь. Поможи, любов та, яка сьогодні, нехай вона зростає кожним днем і крепне перед лицем Твоїм. Отець, живя на цій землі, як потрібно Твоє благословіння, як потрібно Твоє устройство. Тому я прошу Тебе, благослови їх здоров'ям, Господь. Благослови в їхніх трудах руки їхні, Господи. Наділи їх духовними силами, Господь, щоб вони зростали в Тобі, Отець. Благослови їх духовно, благослови їх фінансово, Господь. Наповни їхній дом благополуччям і устройством. І коли родяться їхні діти, нехай вони родяться повноцінними, здоровими, красивими. І нехай вони будуть в домі Твоєму перед лицем Твоїм. Нехай вони будуть служителями Твоїми, Господь, і славлять ім'я Твоє, Отець. Як би хотілося, щоб Ти благословив Еделію, Господь, як дружину, як маму, наділив мудростю, Господь, і дав сили коритись, любити свого чоловіка і шукати тої радості і щастя. Господи, ми благословляємо Юру як главу, як священника в домі, Господь. А при тому я прошу Тебе, хай Твоє помазання, воно буде на ньому, Господь. Укріпляйте його, Господь. Допоможи йому розуміти, що все щастя в Тобі і радість в Тебе, Господь. Ми їх придаємо Твоїй благодаті і Духу Твоєму Святому. Да укріпить рука Твоя, Господь, ми ще раз і ще раз просим Тебе, доведи їх до вічності. І нехай вони радуються сім'єю, дітьми, внуками, правнуками, праправнуками, Господь. Господи, я знаю, що Твоє насліддя – то є благословення. Боже, будь благословенням для них. Остаток цього дня благослови. І надалі ми віддаємо їх в руки Твої, Господь. А Ти прослався через їхнє життя. Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Отче наш, суши на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как и на небе. Насущный, подавай нам на каждый день и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Молоді, просим встати, дай Бог благословить. Церкву просим сідати. На сьогоднішній день, коли наші молоді отримали настанову ту, яку Господь сьогодні пропонував для них, і Слова Божого, і вони розуміють, що це є їхнє благословення, вони також можуть мати і розпись, і після того Юра вже буде мати marriage certificate, вже буде одружений. Хай Бог благословить. Пожалуйста, браття, принесіть столик. Наші молоді це зроблять сьогодні. О, Юра. Так. Good. Good. Старший дружок, пожалуйста. Ліля, пожалуйста. Пожалуйста, поставте на місце. Я попросив би вас, подайте друг другу ваші праві руки. Брати і сестри,
сьогоднішнього дня, суботнього дня, я хотів би предоставити перед лицем Господнім, присутності вашому, нашу молоду пару, яку Господь сочитав на все їхнє життя. І при тому хотів би сказати, що Бог сочитає, того чоловік дані розлучає. Наша ціль, сестри і браття, молитись і благословляти, радуватися житті їх, і коли в них є більше і більше устройства, тим благодарити за то Господа. І тому перед лицем Господнім, собрані народа Божого, ми вручаємо ці руки в руки Божі, і при тому призиваємо, да хранить їх Господь і да благословить, і нехай збереже їх в цьому світі. Наша ціль – тільки радуватися в житті. Хай Бог благословить кожного з вас. Божого вам благословіння. Хай Бог благословить, як для чоловіка уже і дружини, хочу сказати одну настанову. В вашу сім'ю прийдуть діти. І стоїть питання, скільки родити дітей? Відповідь одна. Плодіться і розмножайтесь, і наповняйте землю. Ви повинні прийняти всіх дітей, яких дарує для вас Господь. І не тільки родити, а й привести їх до Господа. Божого вам благословіння. Я думаю, що молоді руки не пускають, Моніч не закінчив до кінця. Все поня. Пожалуйста, дружок, вони хочуть кольця. Ти приніс? О, вау! Пожалуйста, хай Бог благословить. Юра, все? Ні, кажеш, ні. Привітай твою наречену. Сестри, встигли? Встиг. Так? Да? Слава Богу, брати і сестри. Ось така усмішка, така любов, вона повинна бути все їхнє життя. Поэтому, Юра, Божого благословення, щасливої дороги, не обіжай, люби. Корись, шануй і повинуйся, і люби. Божого благословення. Давайте ми всі піднімемося на наші ноги. І в той час, хто захоче привітати, ну, я думаю, в першу чергу ми дамо, Юра вже йде. В першу чергу не спішіть розходитись, Юра що-то скаже. Спочатку дружки, коли Юра буде говорити, і дружки привітають, а потім родина, хто захоче привітати, Божого благословення. Браття і сестри, всі приглашені, всі, хто на цьому місці, пожалуйста, хто має бажання поздравити, поздравте. І всіх ми вас приглашаємо в другий зал. Пожалуйста, пройдіть, ми будемо дуже раді. Пускай Бог благословить.
Oh.